Ревізори на пляжі. У Сумах запрацювала спеціальна комісія, створена розпорядженням міського голови для перевірки зон відпочинку. Першим проінспектували пляж на Блакитних озерах. Подробиці від Олени Адаменко. Здравствуйте. Можна на пляжик, так? Да? Так. 20 гривень і вас тут багато. 20 гривень? Так, да, 32 гривень. 32, так? Да? Да. А що, за кожного чоловіка ще купити? 20, ні. За машину 20 гривень. А 12 за що ще? І у вас 4 пасажира по 3 гривні, 12. А, 32, так? Да? 10, 20, 30, зараз ще 2 гривні даю. А чек ви не видаєте? Це Юрій Клименко, директор департаменту забезпечення ресурсних платежів і член комісії. Жінка, можна чек взяти? Ми вам 32 гривні заплатили. Можете відкрити двері? А це ще один член комісії, начальник інспекції з благоустрою Руслан Голопьоров. Оператор лінії 102, крапка, слухаю вас. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, нам необхідно прислати наряд на товариство «Макрос», що знаходиться біля Голубих озер. Справа в тім, що з нас взяли кошти при вході до пляжу і не видали чеку на прохання надати нам або гроші повернути, або надати чек. Люди закрилися і взагалі не відкривають двері. Доброго дня. Здравствуйте, поліцейський. Руслан Володимирович, я телефонував вам. Можливо, тут є факт шахрайства, ми вже підождемо з вами, поки не приїде слідчий. Приїхала слідчо-оперативна група і відібрала у всіх пояснення. Комісія міської ради по обстеженню зон відпочинку. Приїхала для здійснення обстеження. Адміністратор, я. Мені просто пришлось від'їхати, я її попросила, щоб вона за мене посиділа. Я можу виписати чек. Хорошо, питання. За яку послугу витребовані були кошти? Вход у нас безкоштовний. То есть, если приходит человек, и у нас, можете узнать, у нас вот рядом кооператив дачный, залезничник, всегда все ходят, то есть мы купаться. Или человеку мне говорит, мне не нужны ваши пляжные услуги, или он считает, что как бы никто никогда, то есть человека никогда не выгоняет, пожалуйста, проходите, свободный доступ. Мы берем деньги за пляжные услуги. Ми убираємо територію ежедневно, ми вивозимо мусор. Щодо обов'язків їхнього прибирання території, це є безпосередній обов'язок відповідно до договорів. Тобто ніяких коштів отримання на прибирання цього пляжу вони не мають. Пляж вони зобов'язані утримувати, в них є договір про закріплення території, визначена територія як самого пляжу, так і території, прилеглої до цього пляжу. В разі, якщо вони не будуть прибирати його взагалі, то і ці договори будуть розорвані, і відповідно їм необхідно буде звільнити земельну ділянку. Назвіть ще раз, за що ви берете конкретно пляжні послуги? Це перше, друге? Пользування туалетами, пользування умивальниками, затіняючими навісами, навіси дождя, пользування дітськими ігрушками для піска, які ми видаємо, пользування роздівалками, лавочками. Пользование у нас содержится аптечка. У нас есть. Скажите, будь ласка, аптечка це ще раз уточню. Аптечка це платна послуга? Это не платная послуга, но есть, да, аптечка, есть какие-то обязательные, да, препараты, которые, да, должны быть аптечки. А есть препараты, извините, у меня там от расстройства и тому подобное. Продемонструйте, будь ласка, зараз аптечку. До 2015-го подручного. Какое? Формедрон. Формедрон – это антисептическое, вообще-то как спирт. До 2015-го. Просрочено. Там другая зеленка есть. Третье – 16-е. Просрочено. От зелёнка свіжа, це стара, от свіжа зелёнка. Чек на 32 гривні адміністратор виписала за номером 1, тобто перший, і печаткою фізичної особи-підприємця. У той час, як за договором, користується пляжем товариство з обмеженою відповідальністю. Скажіть, будь ласка, ФОП «Бабенко» має якесь відношення до договору сервітуту? Згідно з тої інформації, що я дивився, то там ніякого ФОП «Бабенко» немає. Ну, треба вивчати цю інформацію. А хто є за договором сервітуалі? «Макрос». Комісія міськради склала акт про виявлені порушення. Далі планують перевірити усі інші пляжі. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.